Друзяки, привіт, канал Фішинг, Дімон на зв'язку. Отже, зараз я проїжджав повз біля Олександра Фортуна, ви всі його знаєте. І дуже важливе повідомлення для вас. Зараз я Саші надам слово, він вам все пояснить. Санька. Привіт, хлопці, привіт, риболови. Дивіться, ситуація змусила нас трошки перекваліфікуватися, звернутися до наших корабликів на допомогу Збройним силам, нашим хлопцям і так далі. Багато що робимо, але основне, що у нас робиться тут, це ось такі кровоспинні турнікети, які ми налаштували виробництво. Ми багато вже їх перевіряли, хороша штука, але на них завжди постійно чогось не вистачає. Значить, якщо є можливість на такий турнікет знайти поліамідну хорошу стропу або 2,5 см, мілко припльоти, щоб вона не розтяглась, щоб трималась, нічого, то дуже будемо вдячні, якщо нам таку стропу відправити. По пластику, по всьому, ми вже налаштували канали, щоб нам приходили, широка стропа у нас є. Ну і багато що можемо закупляти, якщо є можливість, якісь волонтерські грошики можете теж нам скидати, це допоможе. Того, що в наші фінанси ми пустили всі, повірте, а на сьогодні стараємося це все купувати. І не тільки це, ми стараємося привозити і бронежилети, і каски, багато всього цікавого. Хлопці, допомагаємо, працюємо. Так, друзі, я вам залишу в першому коментарі і в описі під відео номер карти Сашиної. Дивіться, кожна гривня, кожні 50 копійок можуть врятувати комусь життя. Тому давайте долучайтеся, у нас дуже класна, сильна спільнота. Обов'язково після перемоги перебачимо. Після нашої перемоги, тому що питали, хто ж переможе. Україна переможе. Обов'язково переможе. Долучайтесь. Кожна гривня, ще раз повторю, кожні 50 копійок можуть врятувати комусь життя. Тому на вас велика надія.